Організаційні моменти функціонування об'єктів соцінфраструктури у об'єднаних територіальних громадах Хустщини та питання ремонту і утримання доріг Хустського району. Ці та інші теми стали предметами розгляду районних депутатів під час 8-го засідання першої сесії Хустської районної ради. Загалом більше 10 пунктів порядку денного були розглянуті. Розглянули ряд питань. Найголовніше і, по суті, питання, яке ініційовано от таку термінову сесію, це питання скасування рішень попередніх Іршавської районної ради по утворенню опорної школи у Довжанській ОТГ. На даний момент це рішення підтримано. Ми, по суті, розблокували роботу для того, щоб учні шкіл могли у встановленому порядку отримати атестати по завершенню 9 і 11 класів. Крім того, внесли певні зміни до рішення районної ради про районний бюджет, затвердили ліквідаційні баланси по тим юридичним особам, які функціонували в Іршавській та Міжгірській районній радах, і які припинили своє існування. Окремо затвердили також межі населених пунктів по Міжгірській та Іршавській територіальній громаді. Саме тема дорожньої стратегії щодо пріоритетності тих чи інших напрямків і стала найбільш дискусійною на засіданні. Якщо депутат є тут, якщо йому делегували відповідну довіру виборці, то він зобов'язаний піднімати це питання. Інше питання, чи наявні повноваження, чи наявні ресурси, звідки їх брати і тому подібне, це все другорядне. Але в будь-якому випадку депутат повинен включатися в роботу по всім проблемним напрямкам, у тому числі по питанню будівництва, відновленню і реконструкції доріг. Тож, по суті, депутатський корпус Хустської районної ради робить усе правильно і працює у тому числі над цими питаннями, не дивлячись на те, що фінансовий ресурс у нас обмежений. Зрештою, депутати в рамках своїх повноважень звернулися до Закарпатської обласної державної адміністрації та Закарпатської обласної ради щодо додаткового фінансування дорожньої сфери Хустського району.